тут сходы, сходы. А тут что? А тут лагерки стоять. Так, це що? Це я зробив паличку з цього, з багажника від автомобілю. Може поставив пусті банки. Так, от запінив тут. Тут я займався. Зараз займаюся витяжкою. Ось вона витяжка. Це я робив грибок. Це мені зараз знадобиться. Картоха отут тут лежить. Ладно, надо зачинять.